і журавлі курличуть. Саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе. Співає сонячні пісні уся моя родина. Бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі. Хай молитви слова небо птахою полину, що завжди берегла матір Божа Україну. Серед степів село моє чудове, там на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні степи, а в цьому краї народились ми. Доброго дня, шановні друзі! Дуже приємно зустрітися з вами в цей чудовий осінній день. Добрий день усім, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято – День села. День рідного села! Де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт. В добру пору, в добрий час, раді ми вітати вас. Хай пісня лунає від краю до краю. З днем села вас сердечно вітаєм. З днем села всіх сердечно вітаєм. Живіть щасливо, живіть багато, хай лихо минає усі наші хати. І теплих слів придумали люди, щоб висловити любов до рідного краю, де вони народилися і живуть. Тут усе близьке і рідне, тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь нашого славного українського роду. Наше село відоме з першої половини 18 століття, засноване за пана Пугача. Тому ж і назва нашого села – Пугачівка. Пізніше селом управляли інші поміщики – Ледуховський, Міщинський, Яневський, аж до самої революції. Під час революції влада належала комнезамам. В цей комітет входили Рахуба Микита, Ніколаєв Андрій, Шеремета Іван, Бойко Юхим та Сопинський Йосип. Першим головою сільської ради був Чаюн Нестор. На території села було засновано колгосп, яким управляв Снігур Яків Павлович, а також радгосп, директором якого був Бутенко Сергій Федорович. Про наше село можна говорити вічно, безкінечно. Воно чудове, воно прекрасне. А які гостинні люди в нашому селі проживають? І як з давніх пір у нас ведеться, хліб святий до столу подається. Хлібом сіллю славних гостей зустрічаєм. І у нас на святі всіх вітаєм.
До вітального слова з нагоди Дня села на сцену запрошуємо голову Жашківської об'єднаної територіальної громади Цибровського Ігоря Андрійовича. Депутата Жашківської територіальної об'єднаної громади Карпович Тамару Степанівну. Старосту села Пугачівка мамочку Валентину Миколаївну. В роботящі руки від громади хліб святий вручаємо вам радо. Ну, я так знаю в правилах, якщо хлібом сіль нагороджують, його потрібно спробувати. Звичайно, смачний хліб, тому я щиро вдячний за хліб, за сіль. Нехай достаток також буде в вашому домі. Але я хотів би звернутися до вас, шановне панство. Чому панство? Це не жарт, тому що на своїй землі, у своєму селі, на своїй вулиці, в батьківській хаті, ви дійсно пани. І ви повинні панувати на своїй землі. Це надзвичайно важливо і це невід'ємна частина життя будь-якої людини, навіть деревини, навіть будь-якої будівлі, день народження і місце народження. Якщо місце народження є і ви ще й прожили все життя, а тут я бачу, є люди поважного віку, які більше всього прожили тут все життя або більшу частину його, наскільки воно стає рідним, своїм, тому що тут народжені ваші дітки, ваші внуки, правнуки. І дуже сьогодні радісно бачити саме молоду частину населення села Пугачівка, оскільки що є село, що є місто? Да, десь віддалено, це вулиця, це будівля, це клуб, це школа. А хто буде ходити в ту школу? А хто в дитсадок? А хто до будинку культури буде ходити? А хто далі буде насаджувати дерева і розвивати село? Оці маленькі. І я щиро бажаю селу Пугачівка розвитку. Саме нехай народжуються у вас такі дітки, які зазвичай були талановиті, здібні, виростали гарними, мудрими, навчалися, знаходили свою дорогу в житті, поверталися в село, ну це взагалі ідеальний варіант. Або хоча б на відсталі, не забували про свою хатку. І от я уважно роздивляюся, якось там є інсталяція, бабуся, дідусь у вікні, і щоб ніколи не забували їх, не забували вікон батьківської хати, щоб навідувались туди, щоб проходили, допомагали матеріально, коштами і чим потрібно. Тому сьогодні я хочу висловити велику повагу тим людям, які заснували село, які працювали, які працюють сьогодні, людям поважного віку. Хочу подякувати всім підприємцям, які небайдужі до розвитку села. От Тамара Степанівна стоїть поруч, вона небайдужа тим, що вона є депутат, а це великий обов'язок взяти на себе відповідальність за майбутнє. Це є всі ви, хто сьогодні працюєте на благо свого села. Валентині Миколаївні також сьогодні велика вдячність за те, що вона очолює село, спілкується з вами, переймається вашими проблемами. Я щиро бажаю вам розвитку. Розвиток починається з вашого міцного здоров'я. Шануйтеся, шануйте один одного, поважайте, будьте мудрі настільки, щоб із-за дрібниць не сваритися, щоб був мир в кожній домівці, щоб в кожній домівці був дитячий сміх. Довго, щасливого і радісного вам життя. Дякую вам за все. Зі святом! Хочу також привітати вас із сьогоднішнім нашим святом. З Днем села. Це такий день, коли ми згадуємо усі наші попередні покоління, які будували, розбудовували це село, які робили його гарним, приємним, красивим. Подивіться, які у нас мальовничі береги, які у нас широкі поля, які ставки гарні, як гарно в нашому селі і як хочеться в ньому жити. Здається, коли кожен день ходиш на роботу, в школу, в дитсадочок, хто куди, цього всього не помічається. Але тільки вийдеш десь на кілька днів за село і відразу згадується, а як же у нас гарно, а як же у нас добре. Тому що завжди душа лежить туди, де пройшли твої дитячі юнацькі роки, де лунала мамина пісня, де ти бігав босими ногами по траві. Для нас усіх це є наша рідна Пугачівка. Тож бажаю вам
міцного здоров'я, щоб у ваших душах панував спокій, щоб у ваших домівках був добробут, була злагода, щоб там завжди лунав дитячий сміх, сміх дітей, онуків, правнуків, праправнуків. І дай Боже кожному праправнуків діждати, щоб повнилось наше село, щоб розвивалось, щоб воно мало майбутнє, щоб воно ставало тільки більшим, гарнішим і гарно себе показувало у нашій новій Жашківській громаді. І сьогодні я також хочу подякувати усім тим людям, які долучилися для того, щоб організувати це свято. Це і наш міський голова Ігор Андрійович Цибровський, і відділ культури Жашківської міської ради в особі Білик Інни Юрівни, і наш будинок культури Тамара Олександрівна Жуковська. Ну і, звісно, все це свято не відбулося від того, щоб нам не допомогли наші благодійники, наші спонсори, до яких ми завжди звертаємось не тільки для свята, а й в будні, для вирішення різних проблем, які нам щиро з душою допомагають. Це наш депутат міської ради, раніше була районної ради, керівник товариства «Тільки Чарго Агро» Карпович Тамара Степанівна. Дякуємо вам, Тамара Степанівна, що ніколи не залишаєте нас наодинці, що завжди допомагаєте, що тільки потрібно сказати, і ви зразу кажете: «Добре, я все допоможу, я все зроблю, не хвилюйся». Дуже вам вдячна і від імені наших жителів також кажу вам велике-велике дякую. Також долучились до цього свята і наші менші товариства, виробники, фермери. Це і Сухонос Анатолій Іванович, Рябоконь Олександр Сергійович, Шерстюк Григорій Петрович і наш підприємець Калюжний Роман Анатолійович. До самого свята не долучилось товариство «Злагода», але допомагали у прибиранні території. Теж їм вдячна. Дякую вам. Хай вам ваша доброта, ваша людяність відкликається завжди такою ж добротою, повагою до вас, якою ви ставитеся до інших людей. Тож бажаю всім сьогодні гарно провести час, запам'ятати, зберегти ці спогади і згадувати їх як найприємніші про своє рідне село, про своїх жителів, про своїх сусідів, колег, товаришів по школі, по дитячому садочку. Гарного вам свята! Валентина Миколаївна, від нас невеликий дарунок для того, щоб ви в сімейному мирному колі могли обговорити будь-які питання. Дозвольте мені привітати вас із сьогоднішнім святом, із днем нашого села. Хочу у цей святковий день побажати вам всім міцного здоров'я, в першу чергу, достатку, сімейного благополуччя, мирного неба над головою, щоб у нас не було ніколи війни. Хочеться в цей святковий день побажати вам всіх гараздів, злагоди, миру, любові, всього самого-самого найкращого, що бажаю собі, те бажаю вам. Народилася в цьому селі. І от пам'ятаю, це далекий 76-й рік, і коли в'їжджаєш увечері в наше село Пугачівку, проїжджаєш Литвинівку, навіть Жашків, от в Жашкові, да, Литвинівка, далі Житники, темно скрізь, а в'їжджаєш у Пугачівку, скрізь освітлення на стовпах було. Боже, таке було гарне, миле село, ніколи нікуди не хотілося їхати навіть на роботу. Коли було направлення, там казали, їдь туди і туди на роботу. Ні, тільки в своє село. Тому що воно було і є найкраще, найрідніше. Хочу побажати, побільше родилося в цьому селі діток, щоб не пустіли стіни школи, дитячого садка, щоб верталося молодь у село, щоб була якась робота, щоб був достаток у кожного, щоб були зароблені гроші, кожна людина знала, що вона йде на роботу, заробляє гроші. Звичайно, це дуже-дуже складно на сьогоднішній день, але так хотілося. Може, дасть Бог, колись так і буде. Ще раз вас вітаю святом і всього вам найкращого. В селі Пугачівка зареєстровано 806 жителів. Найстаріші жительці в цьому році виповнилося 93 роки. Це Снігур Марія Максимівна, яка виховала трьох чудових дітей та має шестеро внуків і п'ять
правнуків. Снігур Данило Олегович, якому ще не виповнилося навіть і 2 місяців, є наймолодшим жителем нашого села. Хочемо, щоб народження дітей було в нас майже кожного місяця, щоб зростала в нас кількість жителів у селі. Піднімаємо демографічну політику. Бажаємо вам квітів та мирного неба. Бажаємо грошей, здоров'я, більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає. Зозуля 100 років життя накує. Весілля – одне з найрадісніших подій в житті людини. А 68 років тому на весільному рушничкові доля об'єднала Шеремету Якова Сергійовича та його дружину Олену Терентіївну. У вас сьогодні славна дата, яка залишить в серці слід. Дозвольте щиро привітати і побажати довгих літ. Наш дитячий садок щиро вас вітає з цим святом і дуже вас просимо. Ми перший раз на цій великій сцені, перший раз під кількістю людей такої. І вони вас теж хочуть привітати з цим селом. Моє село. Частинка України, моє село, це небо голубі, моє село, за все це половина, моє село, це зустріч поколінь, моє село, маленька батьківщина, моє село, на сумці видавай. Це Рогатлива Пугачівка. Я писаю, що тут я живу. Це чудово, що вона є діся. Тут родився я і юсту. День село ми з тобою зустрічаємо. Ви біля клубу ми ще бралися розум. Син хоч знову найдем. Я тебе люблю. Україна, мама, я та Україна. Не замати клам її позиган, а не бійся співати. Наша дочка величає, вам українця пошилає. Пугачівка до нас рає. Це шло на Україні, а тікаші не все милі. А тому зачелітай і Пугачівка розтіта. Черепаха одна, одна, у траві сиділа, їла черепаха на колі.
жінку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху налякали, але, але. Дуже вдячний організаторам сьогоднішнього свята. Наше село дуже прекрасне. Його треба любити, шанувати і зберігати для наслідуючих поколінь. Я щиро вітаю вас із сьогоднішнім днем, із днем села, і бажаю вам щирого здоров'я, довголіття, достатку, добробуту, і щоб ви були щасливі на багато-багато років наперед. Дякую. Дякуємо вам велике і хочемо вам вручити невеличкий подарунок за вашу роботу, ту, яку ви спілкуєтеся з жителями і збираєте про краплинці всю цю історію і її у музеї виставляєте, показуєте, записуєте. Дуже вам вдячні. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас зі святом села. Завжди життя людини пов'язане з духовністю. Тому і в нашому селі люди віруючі. Я представляю церкву православну, храм наш Покров Пресвятої Богородиці. І він названий Покровом недаремно, тому що кожна людина бажає, щоб хтось про неї піклувався. Ми бажаємо, щоб Господь про нас піклувався. Я бажаю теж, щоб Господь піклувався про всіх нас. І бажаю, щоб кожен із нас один про одного теж доклав якісь піклування. Тому що це дуже важливо. Багато сьогодні щастя бажали. Щастя – це синонім радості. Я бажаю вам більше радості. Дітки, які виступали, це радість наша життєва. Я бажаю всім бути, по суті, як діти, радіти життю, тому що радість, ми забуваємо про радість. Діти радіють простим речам, а ми забуваємо про такі прості речі, що можна радіти щодня, сонцю, усмішці і так далі. Шукаємо більше радості і буде більше щастя. Спасибі вам, Господи. Щиро вітаю вас із таким чудовим святом – День села. Бажаю вам, щоб ви процвітали. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і благополуччя. Бажаю вам благословіння, щоб Бог благословив ваше село. Те, що Бог благословить, буде благословено. Ну, особливо бажаю вам любові один до одного. Тому що, як сказано, тільки любов реальна. Тобто є любов у сім'ї, є сім'я. Є любов в суспільстві, є. І бажаю вам, щоб ви шукали Бога. Тому що Бог є любов. Хай Бог хранить і благословить вас.
Святом, святом Днем Села. Зичу вам щастя, здоров'я, радостів, адже це свято тих людей, які народились на цій землі, які приїхали і залишилися жити в цьому селі. Це свято ті, що зараз наші малесенькі вихованці, які споглядають, навчаються, які мріють. Але просимо їх, щоб вони потім, після навчання, поверталися до рідного села, розбудовували своє село, примножували своє село. Я зичу вам, усім жителям села, любити рідну землю, любити свою батьківщину. Тоді ви будете любити свою рідну Україну. Я дякую тим героям і тим воїнам, які захищають нашу землю. Адже на цій землі нашій українській є наше гарне, квітуче село. Тож зичу вам бути щасливими, радісними і мати все, що ви бажаєте, щоб ваші мрії здійснювалися. Від щирого серця кажу вам, хай буде вас добро й добробут в вашому домі. Нехай посмішка щаслива, радісна, ніколи не сходить з ваших вуст. Живіть і радуйтеся. І нехай здоров'я і щастя буде у вас. Дякую. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина. Нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Доброго дня! Впізнали мене? Це ж я, славетна баба Параска. Ой, чуть не запізнилась. То город, то гуси, то кури. Ледь у Парикмахерську стигла. Ви бачите, яка я красива? Добрий день, мої милі. О, чую Палащин голос. Добрий день, Параска. І тобі добрий. А що це ти така сердита? О, вона ще й питає. Раз мій підсвинок заліз до неї в город, мене тоді на біду дома не було. Я приходжу, а він закручений за задні ноги, висить на заборі. Я до нього, а вона як крикне, як покаже свої желізні зуби. Та твій підсвинок у мене всю цибулю з'їв, ні одненької не лишив. А бий тебе, сила Божа! Скільки десятків літ на світі живу, ніколи не чула, що поросята цибулю їли. Ой, люди ти добрі, ви й уявити собі не можете, що ця клята Палашка накоїла. Залізла до мене в город, вирвала всю цибулю і жидам продала. Ой, люденьки, пригорщила мене варениками. Я як укусила того вареника, єдиного зуба виплюнула. А ти, навіть кашу не згарна зварити, а як звариш, то на всю Пугачівку пригаром чути. А знаєш, давай миритись. Давай. Дбає про наше село підприємець Калюжний Роман Анатолійович, який працює за таким правилом: покупець завжди правий.
Щиро дякуємо вам за фінансову підтримку. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, благополуччя та достатку. А в нагороду прийміть цю пісню. Сніг небо і комусяться поля, знов додому кличе батьківська земля. Вже сонце менше світить, гріє, і мліє під ногами зоряна земля. Все поступово завмирає, німіє, і ліс, і сад, і щедрі поля. А пташка кожна пару обирає, і співом повняться гаї, ліси. Тож хай і ваше серце заспіває від щастя, радості і справжньої краси. Заживись у карі мої очі, тільки серце марнули тривог. Якщо бачити веселку хочеш, треба любий пережити дощ. Небі зорі, наче діаманти, і одна тепер навік твоя. Голос ніж заграйте. Чудовому лікареві Засунько Павлу Миколайовичу, який 34 роки пропрацював у нашому селі Пугачівка. За ваші зусилля, старання, професіоналізм та доброту серця щиро бажаємо вам здоров'я, щастя, добра та благополуччя. Дякуємо вам щиро. А зараз ми маємо честь привітати найстаршого вчителя нашого села, Загородню Надію Миколаївну. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити. Thank you.
Наповнюється радістю і надією на краще. Саме найкраще. Ну, воно таке мальовниче, ну все тут гарне. Бо моє рідне село, да. Та й воно найкраще. Чого побажаєте населення? Знагоди здоров'я. Саме перше здоров'я. Процвітання, щоб все в селі процвітало, щоб люди раділи, щоб були робочі місця, щоб усе було хорошо. Сподобалося дуже. Все дуже активно, дуже красиво. І діти задійні, маленькі діти. Це було взагалі дуже красиво. Дуже гарно. Сподобалося. Щоб було так, кожен рік було б непогано. Тим більше, що погода нам як прямо на нашому селі як допомагає. День села він згуртовує всіх жителів села. Ми, як я, як вчитель Пугачівського закладу, ну за проведення і організацію таких свят, тому що і дітки організовуються, і жителі села приходять. Тому вітаю всіх жителів села Пугачівка з Днем села. Бажаю насамперед всім міцного здоров'я, поповнення в сім'ях села, тому що в нас в школі кількість учнів зменшується з кожним роком. Тому ми бажаємо, щоб школа була в нас, функціонувала, щоб діток ставало більше. І всім всього самого найкраще. Всіх благ, здоров'я, достатку, мирного неба.